Центру врятував дитину з водойми. Чому в січні здорожчає хліб та ексклюзивні подарунки з епоксидної смоли? Про важливе і цікаве в наших новинах. Добрий вечір. Врятував дитину з водойми директор онкоцентру. П'ятикласниця провалилася під кригу на озері, що поряд з гімназією новітніх технологій. Інші школярі почали кликати на допомогу. В гімназії в цей момент був Костянтин Яриніч. Він кинувся на порятунок. На животі підповз до дівчини та тягнув її до берега. Рятувальники, що прибули на виклик, вже допомогли дістати дитину. Дівчинка промокла і промерзла, але була у свідомості. Швидка доправила її до обласної дитячої лікарні з переохолодження. Лікар-рятівник відігрівається, говорить, трохи подряпав живіт криги, а от холодної води не злякався, бо щодня закаляється. Дитина доставлена швидкою допомогою. Стан дитини при поступленні тяжкий, при свідомості, але виражені ознаки переохолодження, синотічні шкірні покриви, холодні ножки, ручки, брадикардія. Зараз стан дитини стабілізувався, температура вже зараз 36,6, шкірні покриви порозовіли. Головне те, що її своєчасно привезли. Бувають випадки, коли дітей привозять пізно і вже йдуть незворотні явище. Поки я біг, я чув, що вона кричить, а поки я добіг, то я вже тихенько щось вона казала. Це були лічені секунди, коли я роздягнувся вже повністю і поповз на зустріч. Тут з'явилася мотузка, я не знаю, чи хтось із батьків вже знав, що там така ситуація, кинули мені цю мотузку. Хліб подорожчає приблизно на 1,5 гривні, і це не межа. Все через здорожчання газу для підприємств. Вартість пального підніметься в 5. Нові тарифи почнуть діяти в січні. На єдиному хлібзаводі у Кропивницькому кажуть, з такими цінами навряд виживуть. Чому? Ірина Вернигура розкаже. Тетяна Кваша все своє життя випікає хліб. Працює 23 роки на Кропивницькому хлібозаводі, але тепер боїться, що втратить роботу. Я не знаю, куди йти. Пів свого життя пропрацювала на хлібзаводі, я нічого другого не вмію робити. Закрити завод можуть через банкрутство. З січня ціни на газ для підприємств зростуть у 5. І нові тарифи для хлібозаводу стануть непідйомними. Ще в вересні місяці ми закуповували газ по 27 гривень. За кубометр. Вчора відмітка на торгах була вже більш 70 гривень. Це дуже тяжко для економіки підприємства. Щодня Кропивницький хлібозавод випікає 20 тонн хлібу. Його розвозять по всій області. І аби хоч якось втриматись на плаву, планують підвищити вартість своєї продукції на 1,5 гривні. Воно не спасає це підвищення. Щоб вийти на ту собі вартість, яку ми сьогодні навіть на точку беззбиткової праці, роботи підприємства, то ціна повинна бути 54 гривні за кілограм. Вона на сьогодні 26. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Бюджет Кіровоградщини на 2022 рік прийнято. Головний кошторис області підтримали 60 депутатів. Він становить 2,7 мільярда гривень. Майже половина – це субвенції з державного бюджету. Найбільше витратять наступного року на освіту – майже 900 мільйонів гривень та на охорону здоров'я – 315 мільйонів. Також видатки передбачені на сфери соціального захисту населення, культуру, спорт. Окрім цього, на сесії виділили 50 мільйонів гривень на ремонт 12 пансіонатів та інтернатів області. А от через високі тарифи на енергоносії для промислових споживачів депутати звернуться до Кабміну та Верховної Ради. Адже їх зависока ціна може призвести до закриття підприємств та безробіття. Штолени – традиційна різдвяна здоба Німеччини. Все більше стає популярною в Україні. Процес його приготування довгий та затратний. Але радувати цей десерт вашу родину може понад місяць. Адже гарно зберігається тривалий час. У Кропивницькому різдвяний десерт в одній з кав'ярин готують третій рік поспіль. Секрети фірмового рецепта дізнавалась Анна Гончаренко. Заздалегідь заготовлені 10 кілограмів тіста. Цукати, родзинки, горіхи. Кондитери Кропивницької кав'ярні приступають до випічки традиційних різдвяних кексів – штоленів. На один штолен у нас йде 450 грамів тіста. Тісто загортають у рулет.
формуємо потрібного розміру, додаємо туди марципан власноруч приготовлений і горішки, міндальний горіх. Залишають на півгодини, а далі випікають 40 хвилин. Аби смак цієї різдвяної здоби був ідеальним, кондитери експериментували. З десятка випробуваних рецептів створили свій фірмовий. У складі кексу кілька видів алкоголю, але під час випікання він вивітрюється, тож вживати можна й дітям. Ми тільки щойно достали із духовки, ми їх пропитуємо розтопленим вершковим маслом і посипаємо цукровою пудрою великою кількістю, і воно як запаковуються всі смаки, всі аромати. Ми їх запаковуємо у фольгу і зберігаємо в морозильній камері. Штолен повинен відлежатися не менше 3 тижнів, для того, щоб він повністю набрав всі смаки, аромати. Аби поласувати кексом на Різдво, замовити його радять заздалегідь. Пакуємо ми його турботливо ось таку обгорточку. І в нас їх замовили досить багато, близько 200 штук. Зберігати такий десерт можна місяць. Перед споживанням кулінари радять дістати штолен з холодильника за кілька годин. Анна Гончаренко, Микола Головко, телевізійні новини CBN. Новорічні та різдвяні листівки часів Єлисаветграду представили в обласній бібліотеці Чижевського. Їх у кропивницького колекціонера Юрія Тютюшкіна назбиралось з 500. Сьогодні показав близько 500 екземплярів. Досліджуючи колекцію, краєзнавці зробили висновок: наприкінці 19 століття жителі нашого міста більше вітали один одного з Різдвом. Новорічних листівок значно менше. На картках зображені янголи, ялинки, віночки та діти. На звороті видно, що більшість листівок виготовлені в друкарнях Європи. Вони всі відкритки, всі підписані. Вони поздравляють з Новим годом, желаю здоров'я. Ну, як обычно, як і зараз, люди желають, поздравляють друг друга. Ну, тільки вже поздравляють по телефонам. Декорування епоксидною смолою – творчий напрямок, який з'явився не більше 3 років тому. Але все більше набуває популярності, особливо серед художників. З неї виливають картини, оздоблюють предмети інтер'єра і меблі. Такий виріб може стати ексклюзивним подарунком на новорічні свята. Чому? Ірина Вернигура розкаже. Епоксидна смола в рідкому стані є токсичною, тому перед роботою одягаємо захисний халат та маску. Сама по собі смола, сам по собі твердитель, вони є досить безпечні. Але коли вони в дуеті і починаємо їх з'єднувати, відбувається хімічна реакція. І ось вони відбуваються пари, дуже негативні пари, які впливають на слизисту. Виробами з епоксидної смоли Мар'яна Мазур захопилась рік тому. Почала з підставок, далі годинники та дощечки для їжі. Дівчина говорить, кожен виріб виходить неповторним. Це така бажання експериментувати, пробувати, а що буде, якщо, а що буде, якщо, а що буде. Це просто мало досліджена тема, скажімо так, тому що існує 3 роки. Всього-то для якоїсь такого новизни 3 роки – це нічого, це пшик в небі, як то кажуть. І ось це настільки тебе захоплює, настільки породжує бажання творити. Щоб працювати зі смолою, в майстерні треба дотримуватися особливого температурного режиму. Ну, небагато тепла, щоб було комфортненько, там 20-22 градуса. Як вологість має бути? В ідеалі це не більше 50. Коли прям дуже дощить і велика вологість, навіть рекомендують не працювати зі смолою, тому що може не застити. Починаємо малювати море. Бульбашки, які з'являються на поверхні, потрібно підігріти. Тому що вони не вийдуть і так такої нерівної поверхні будуть. Хвилі майстриня створює за допомогою будівельного фену. Далі декорує. І потім, як правило, другим слоєм, коли я харчовою смолою покриваю. На створення сервірувальної дошки Мар'яні треба кілька годин і ще добу на просушування. Далі Мар'яна планує навчитись декорувати смолою меблі, адже таке оздоблення набуває популярності. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Врятували з граю лебедів з замерзлої річки. Чорний ташлик. На водоймі птахів помітили жителі Новоукраїнського району. Викликали рятувальників. Лебеді сиділи в лунці води, оточені кригою, і не могли зрушити з місця. Надзвичайники на човні прорубали водяну стежку, і птахи змогли злетіти.
Сьогодні день порятунків. Добре, коли все добре закінчується. Бережіть себе і близьких. Далі про погоду Марія Тарасенко. І залишайтеся з вітром. 24 грудня підкине нам ще снігу. На дорогах буде слизько. Вітер південно-східний з поривами 9-14 метрів на секунду. Температура повітря по області в день коливатиметься від 2 до 7 градусів морозу. Вночі опуститься до -8-13 градусів. У Кропивницькому в день 4-6 градусів нижче нуля, вночі 12-14 морозу. Вихідними прийде повітряна маса, тепліша, з опадами та сильним вітром. Слідкуйте за прогнозами. До нової зустрічі!